Відкриваємо сьогодні виставку золочівських місцевих художників, сьогодні тут у Золочівському замку у виставковому залі Великого палацу. Відразу скажу, дуже мені приємно, що так багато робіт представлено, і особливо приємно те, що долучаються нові постаті. Сюди у нас нові автори. Перший раз виставляється пан Сергій Трищенко. Ну і присутні тут роботи вже наших, дозволю так собі сказати, мехів. Не дивлячись на те, що відбувається в країні, якісь там події сумні, тривожні, але ми хочемо показати вам, що ми, художники, працюємо, щось робимо, щось творимо. І щоб це не було тільки вдома, тільки для кола своїх рідних і знайомих, ми хочемо це показати більшому загалу, щоб Золочів ставав наш більш культурним, більш таким туристичним центром. Ми представили сьогодні свої твори на осуд, на огляд наших золочів'ян і гостей. Сьогодні представлені твори художників, члена Національної спілки Михайла Бортюка, відомих художників Віталія Гайдара, Володимира Грішина, художника-кераміста Лесі Скишляк, як ви вже. Це молода художниця Анастасія Кобелька, Анна Славінська, Галина Гевко і Сергій Грищенко. Роботи в різних жанрах, в різної тематики, але всіх нас єднає те, що ми робимо щось прекрасне і хочемо, щоб поділитися з вами, наші дорогі шанувальники, своєю творчістю, своїми задумами, своїми роботами. Золочів.нет.